Багатоповерхівка, що на Тернопільській, 28, віднедавна із оновленою прибудинковою територією. Загалом мешканці задоволені новеньким асфальтом та тротуарними доріжками. Оце перший раз, що нам прийшли, зробили гарний ремонт. Зробили тротуари, великий поклін. Все хорошо, хлопці як пчолки от бігають, ходили. Ще як це все заберу, сміття, ти буде нормально. Зараз, в принципі, все рівненько, гарно, гарно зробили. Не розділяють їхньої радості жителі 6-го під'їзду. Кажуть, вже багато років страждають від східців, що руйнуються просто під ногами. Додають, неодноразово зверталися зі скаргами до керівництва керуючої компанії, яка обслуговує будинок. Щоб зробили ці сходи, бо ми скоро будемо падати з них. Ну, ви бачите, в якому состоянні ці сходи. Дзвонила до начальника ЖЕКа, і він все обіцяє, що він обратиться в якусь службу і нам зроблять, типу, от тут обновлять чи розбомблять. У Людмили в цьому під'їзді проживає донька. Вона нещодавно стала мамою. Жінка розповідає, практично кожного дня приходить в гості на допомогу, адже спустити візочок із немовлям дівчина самостійно просто не в змозі. І від народження я до неї ходжу, щоб вона знесла колясочку, бо вона сама не спроможна тут знести по тих сходах коляску. О, і якби не я не ходила, дочка б не гуляла з дитиною. Бо дитина, якщо її везеш по тих сходах, вона може випасти. На чергове звернення жителів будинку відгукнулися представники управляючої компанії. Вислухавши всі претензії, кажуть, зараз у будинку є заборгованість. Є тут заборгованість по будинку, є, можу сказати точно, яка при тому, що вони повинні з кожного місяця сплачувати люди 48 тисяч, заборгованість 86 тисяч. І це є основним таким чинником, що ми не можемо вчасно все зробити, тому що є заборгованість, є інші роботи, які виконуються на будинку. Проте частково покращити ситуацію таки візьмуться. Поштукатуримо, там підкрасимо, що потрібно, труби там поправимо, це все ми зробимо. Про капітальний ремонт поки не йдеться, а от привести до ладу існуючий гармидер обіцяють вже наступного тижня.